В Україні, пані та панове, наш проєкт «Англізм і проти англізм». Тепер ми не щопонеділка маємо щастя спілкуватися з вами. Тепер ми спілкуємося з вами щочетверга. А щопонеділка у нас на YouTube-каналі «Політичний огляд». Отже, наш сьогоднішній англізм і можливий протианглізм, будемо з вами спільно шукати тих відповідників, дуже поширений. І навіть два – англізми і протианглізми. Це гендер і секс. Який стосунок має між собою гендер і секс, це ми, власне, і з'ясуємо. Отже, чому я вирішила поговорити саме про ці дві лексичні одиниці? Ну, з огляду на те, що вони масово заходять до школи, тобто в освітній процес. А більшість англізмів, які ми з вами розглядаємо, стосуються саме освітньої царини. Отже, на що я спираюся, говорячи про те, що слово «гендер» дуже активно запроваджується у систему освіти? Передусім на те, що ми вже маємо навіть методичні матеріали на цю тему. І ось як звучить назва тих методичних матеріалів. Реалізація гендерної політики в управлінні освітою. Навчально-методичний посібник. І навіть більше. Словник гендерних термінів, який виданий Центром гендерних досліджень. І то більше. Нещодавно ми чули, як дружина президента Олена Зеленська говорила про те, що необхідно ухвалити стратегію, цитую, впровадження гендерної рівності, ну, звісно, що у неї рівності, у сфері освіти до 2030 року. Що ж це таке, що такими системними методами намагаються оце поняття гендеру запровадити до системи освіти? Пов'язано це з тим, що нещодавно, зокрема у 2019 році, 25 серпня, ухвалено так звану міжнародну ініціативу з дивною назвою «Партнерство Біарец». Що це за партнерство Біарец? Біарец – це місто у Франції, і саме відома нам світова сімка взяла участь у цьому засіданні у Біариці у Франції на чолі із президентом Макроном, де було визначено основні напрями так званої гендерної політики. Я дозволю зацитувати собі ці напрями гендерної політики, аби ви відчули, як багато у тих напрямах зайвих слів і чи несе цей гендер якусь загрозу для української освіти. Отже, що означає насправді ця стратегія впровадження гендерної політики? І в чому полягає суть цього плану, який ухвалили в 19-му році у Франції? Перше – це зменшення розриву в оплаті праці чоловіків і жінок. Нормально? Нормально. У розвитку так званого безбар'єрного та універсального публічного простору. Нормально? Думаю, що нормально. Далі – забезпечення рівних можливостей батька і матері після народження дитини, тобто і батько, і матір, можуть іти однаковою мірою у декретну відпустку. Правильно? Правильно. Далі – зупинити, чи як тут протидіяти, точніше скажемо, протидіяти домашньому гендерно зумовленому насильству. Правильно? Звісно, що правильно. І нарешті останній пункт, який у нас викликає певні застереження. Не теоретичні застереження, а практичні застереження. Тобто це те, що випливає вже із практики в нашій освітній царині. І ми спільно з вами це розглянемо. Отже, останній пункт звучить так. Забезпечені комплексного інтегрування гендерної рівності в освіті. Що ж це за така гендерна рівність в освіті? Дружина Зеленського процитувала так. Вважаю, що всі ці кроки – гарний початок руху в напрямку рівності. Ну, мабуть, зайве слово «руху в напрямку рівності, або рух до рівності», руйнування стереотипів та створення рівних можливостей для кожного. Тобто, які стереотипи збираються руйнувати,
у нашій школі, ховаючи це за поняттям гендер. І що ж це за слово таке, і звідки воно взялося? Бо якщо ви хочете пізнати світ, то треба пізнати значення слів. Отже, що ж ми маємо? Ми маємо простий висновок, що, в принципі, усі ці пункти, які я назвала, цілком прийнятні і реально потрібні для нашого суспільства. Але чи не криється за проголошенням тих красивих пунктів щось хибне? А саме про так зване комплексне інтегрування принципів гендерної рівності в освіті, що стосується так званих гендерних ролей самих школярів. На основі чого я висловлюю своє застереження? На основі того, що за міністра освіти на прізвище Гриневич саме ці гендерні принципи у їхньому абсолютно патологічному і звульгаризованому вияві почали застосовувати у школі. Яким способом? Способом дуже дивним, що були створені так звані антидискримінаційні експертизи щодо змісту підручників для початкової і середньої школи. І ці так звані антидискримінаційні експертизи, на мою думку, перетворилися насправді в дискримінацію українців і за їхньою національною ознакою, і за їхнім сприйняттям родини. І я доведу вам це на основі добре відомої мені однієї так званої антидискримінаційної експертизи підручника для 5 класу вступу до історії. Саме кілька основних пунктів, які містять в собі поняття «гендер», покажуть вам, як за цим терміном ховають знищення суті української освіти і призначення школи. Тобто, що ми читаємо у так званій рецензії або антидискримінаційній експертизі якоїсь дами на прізвище Остапенко, який дали проаналізувати підручник для 5 класу, що називається «Вступ до історії». Зверніть увагу, не історія України. Це вже Гриневич з Квітом убили, а Шкарлет не поновив. Вони аналізують зміст підручника з безликою назвою «Вступ до історії», замість того, щоб навчати дітей історії України через нашу пребагату і дуже різнолику і доступну історію. Що ми читаємо у цій антидискримінаційній експертизі? Відповідно до цієї експертизи, увага, хлопчик не має поводитися як лицар, а дівчинка як панночка, тому що, вважають експерти від екс-міністра Гриневич, тому що це, цитую, несучасні поведінкові стандарти. Ви мене запитаєте, а до чогось тут гендер? Будьте уважні і терплячі. Дівчинка з лялькою – це пункт Б. Хлопчик, що допомагає нести вудочки. Чоловік, що прагне офіцерської служби. Чи чоловік, що ремонтує майданчики. До речі, у підручнику це все зображено. Це все, знаєте, як називається? Погані гендерні стереотипи. Далі. Мама, яка миє дівчинку, чи нарізає капусту, і тато, що робить полички в гаражі. Це знаєте, як називається? Це хибні гендерні стереотипи. Далі. Найсвятіші номени, даруйте за цей латинізм. Добре. Найсвятіші слова – мама і тато, батьки, увага – це дискримінація за сімейним станом. Панство, я не збожеволіла. Я цитую тільки те, що знайшла на відповідному ресурсі. Що це за ресурс? Скажу наприкінці свого відео. Не просто скажу, а завтра розташую цей свій матеріал як блог на «Українській правді», де ви зможете це все прочитати із чітким покликанням на відповідні джерела. Отже, слова «мама»
тато, батьки – це дискримінація за сімейним станом. Їх вже не треба у школі так називати з огляду на гендер. Їх слід називати близькі та рідні. Гасло «Здоров'я дитини, багатство родини» – це, виявляється, дискримінація щодо інвалідів. Бо начебто інваліди будуть себе погано почувати, коли будуть читати це гасло. Люди на тлі пейзажів. А ми маємо у цьому підручнику вже вступу до історії, а не історії України, розкішний пейзаж. Так от, люди на тлі розкішних українських пейзажів, на думку експертки Віт Гриневич, знаєте, як називається? Гендерне навантаження. Гендерне навантаження, яке треба забрати з підручника вступу до історії. Бо українську історію з того підручника вже забрали. Ще треба забрати людей, які творять цю українську історію, і сховати це все за терміном гендер, який ми з вами аналізуємо. Водночас за цим поняттям гендер стоїть така собі політична партизанка. Бо що таке політична партизанка? Це громадські об'єднання, які є насправді репрезентантами чи представниками тої чи тої політичної сили. Тоді це була політична сила Народного фронту і такого собі БПП – будки пса Порошенка. Скажу так доступно. Так от, громадська організація «Крона» називається «Гендерний інформаційний аналітичний центр», а також спільнота «At Camp Ukraine», яка діє зараз. Саме ця спільнота «At Camp Ukraine» і гендер-інформаційний аналітичний центр продукують такі гендерні посили для українського суспільства і запроваджують їх через освіту. І ідеологом цього гендеризму є радниця, була радниця Гриневич, яка працює у Харківському вищому навчальному закладі, зокрема Національному педуніверситеті імені Сковороди, і прізвище її Малахова. Вона радник була Гриневич із цих питань. Отже, підсумовую і нарешті переходжу до аналізу самого слова «гендер». Що шукає експертка з Херсона, до речі, Остапенко у цьому підручнику вступу до історії? Вона шукає такі речі – співвідношення чоловічих та жіночих образів, випадки вживання фемінітивів, які обов'язково там мають бути. Боже борони, відсутній фемінітив у шкільній програмі, порушення рівності обох статей, переважання андроцентризму, тобто чоловічого первня, і винятковий термінний винахід у соціолінгвістиці, який звучить як дискримінаційна мова. Що таке дискримінаційна мова? Дискримінаційна мова, я забула вам сказати, це коли ви в підручнику, наприклад, для українських дітей, українську мову називаєте солов'їною. Це дискримінація за мовною ознакою. Чому? Тому що, виявляється, ви ображаєте інші народи, бо вони не можуть свої мови назвати солов'їними. Отже, українцям зась тепер називати свою мову так романтично і поетично. І це все сховано за тим чарівним поняттям гендер. Отже, це все обізвано гендерною стереотипізацією та сегрегацією. Тобто, коли чоловіки працюють технічними знаряддями, а коли жінки готують їжу чи жнуть серпами, а є таке зображення в підручнику, то експертка від Гриневич, повторюю, назвала це гендерною стереотипізацією сегрегацією. І рекомендувала це все, увага, цитую, прибрати з підручника. Прибрати, хочу нагадаю, можна в хаті з допомогою, до речі, порохотяга. А з підручника прибрати неможливо. It's impossible. Це вже кажу англійською. Якщо хтось досі не розуміє, що слово «прибрати» – це новітній суржик, закинутий у нашу мову. Отже, вибачте за таку довгу соціальну гендерну прелюдію, аби ви зрозуміли, як з допомогою слова намагаються змінювати нашу реальність. І чи ця реальність буде нам на користь.
коли навіть слово «мама» і «тато», а також українська мова «солов'їна» треба вилучити зі шкільних підручників. Що ж нам тут будують під прикриттям слова «гендер»? Що ж означає слово «гендер» в англійській мові? Ну, не лише з допомогою англійської ми дамо тут раду. Мабуть, треба заходити іще в одну мову, а саме латинську. Тому що і в латинській мові, і в англійській мові це слово має лінгвістичне значення. Тобто це буквально граматичний рід. Аби в цьому впевнитися, зацитую англо-український перекладний словник. Отже, читаємо англійське «gender», тобто адаптація латинського «genus». Що це означає? Граматичний рід. Фемініне – жіночий рід, маскуліне – чоловічий рід. Знову ж таки, це все терміни англійською мовою запозичені із латинської мови. І ще один термін – «neutral». В латинській мові це звучить як «neutrum». Нашою мовою це перекладається як «ніякий». Тобто середній рід, колись ми його так і називали, ніякий рід. Тепер називаємо середній. Це перше значення. Але в англійській мові слово «гендер» має і друге значення. Жартівливо це означає «стать». Це, власне, те, що починає наближати нас до нашої проблеми. Далі воно має і третє значення – сорт і вид. А також розмовний, людина, зовнішність і поведінка якої сексуально двозначні. Наголошу, що в українській мові цей термін «гендер» має свою адаптацію в початковому звукові через «г», а не через «г», як ми можемо натрапити у деяких джерелах, з огляду на припис, який є у правописі 2019 року. Тобто слова, апелятиви, інакше кажучи, загальновживані, слід передавати через «г», якщо в мові джерелі є «g». Тому не «гендер», а «гендер». І нема чого тут гекати на догоду мові джерелі, а варто пристосувати до законів української мови, де звук «г» є периферійним. Що таке периферійний? Це означає, що не часто уживаний. Далі рухаємося, шановне панство. Як засвідчує етимологічний аналіз ось цього слова «гендер», так, в основі нього лежить насправді грецьке слово. Грецьке слово «генос», що означає «рід». Це нам надто добре відомо. Звідси поняття «генетичний», «родовий». Тобто мова джерело тут не англійська і не латинська, а мова джерело все-таки грецька. Проте у відомому нам тепер значенні «ген» як носій спадковості, бо це основне значення цього слова, вперше у такому значенні це слово вжито у 1909 році. І вжив це слово в такому значенні данський учений, зверніть увагу, не датський, тому що країна Данія і учений данський на прізвище Йогансен. Натомість, увага, вперше термін «гендер» як соціально-культурне поняття, а не як біологічне поняття, бо біологічне поняття – це, власне, стать, так? Біологічне поняття запровадив до наукового обігу американський психоаналітик Роберт Столлер наприкінці 60-х років ХХ століття. Проте, якщо би не сталася ще одна подія в історії народів, або не вибухнув ще один потужний рух, то, мабуть, ця пропозиція від психоаналітика Столлера американського не набула би такого поширення. Ми, власне, у наших з вами студіях з'ясовуємо те, як люди впливають на тріумфальну ходу слів. Що ж це була за подія, і що це був за рух, який вплинув на поширення слова «гендер» від Столлера у значення культурно-соціального факту, а не суто біологічного. Отже,
поява терміна «гендер» пов'язана з англомовними феміністками, які в 60-х роках минулого століття розширили значення поняття «гендер» від граматичного роду до чоловічо-жіночих ролей у суспільстві, тобто маскулінності і фемінінності. Хочу у цьому контексті нагадати, що якщо оцей неофемінізм 60-х років ХХ століття в Америці в своїй основі мав передусім соціально-культурний чинник, то український фемінізм, який особливо розвинувся в другій половині 19 століття, на межі 20 століття, через такі яскраві постаті української культури, як Наталя Кобринська, як Софія Русова, як Софія Окуневська, як Ольга Кобилянська, як Леся Українка, як Олена Пчілка, як Ольга Рошкевич і ще дуже багато інших постатей. Так от, наші феміністки, говорячи про рівність прав з чоловіками в соціальному контексті, завжди про цю рівність говорили на надважливій основі – національній. Що ми не можемо сказати про неофеміністичний рух, який в абсолютно вульгаризованому вигляді поширюється зараз? Українські феміністки з притомними головами, бо сьогодні є дуже багато непритомних, ніколи не розглядали фемінізму поза національним контекстом. Але ще є одна причина, яка сприяла тому, аби слово «гендер» як соціокультурний феномен поширилося в суспільстві. І пов'язано це із цариною судовою. Зокрема, поняття гендеру увійшло до судового вжитку завдяки судді Верховного суду Сполучених Штатів Америки Рут Гінзбург. Увага! Як протиставлення до лексеми «секс». Отже, ми виходимо тепер на ще одну лексичну одиницю, яка має підсвітити нам значення поняття «гендер» і розкрити значення поняття «секс» всебічно. Що мала на увазі шановна пані Гінзбург? За порадою свого секретаря вона почала використовувати у своїй судовій практиці саме слово «гендер», яке запропонував відомий психоаналітик Столер в 60-х роках ХХ століття замість слова «секс». Чому вона почала це робити? А «секс», хочу нагадати, в англійській мові перше значення – це біологічна стать. Бо це збивало з пантелику чоловіків, суддів. Зокрема, цитую, «Хіба ви не знаєте, що ці 9 чоловіків, ідеться про інших суддів Верховного суду, коли вони чують це слово, їхня перша асоціація зовсім не та, що б ви хотіли, щоб вони думали? Я думаю, що в них саме та асоціація, яку і ви мали у своїх головах, коли я вимовила це слово із 3 букв. Отже, що нам робити з тим словом, щоб воно у наших головах викликало правильні асоціації? Це ми зараз з'ясуємо. І чи маємо ми пускати у наш простір слово «гендер», яке саме в антонімному зіставленні «секс» і, напевно, відіграватиме свою потрібну роль? Отже, лексема «гендер» у протиставленні з лексемою «секс» здобула свою окрему, увага, семантичну, тобто значеннєву нішу з огляду на зміну взаємин в суспільстві і в культурному просторі між чоловіками і жінками. Інакше кажучи, гендер – це, увага, соціальна стать. Розумієте? Соціальна стать, а не біологічна, що формує певні поведінкові, культурні, психологічні, візуальні та всякі інші соціально-культурні зумовлені відмінності між чоловіками і жінками. Боже, яке щастя, що ці відмінності ще є. Отже, висновок, який я з того всього роблю. З огляду на це визначення, з огляду на зміну суспільних відносин, я пропоную як синонім до терміна «гендер» або як заступник терміна «гендер» запровадити мій новотвір –
Мій новотвір звучить так – соціостать. Чуєте? Соціостать як відповідник до гендеру. Звісно, що в першій частині цього слова ми маємо латинізм соціо, бо суспільно стать – це все-таки довше утворення. Соціостать і похідник від соціостать – соціостатевий. Саме з наголосом на статевий, бо якщо ми наголошуємо статевий, то ми викликаємо у нашій голові ту саму асоціацію – сексуальний. Що пов'язано з дещо іншим, а з чим саме ми зараз з'ясуємо. Тобто соціостать, соціостатевий. Позаяк слово гендер набуло дуже широких лінійних зв'язків. Лінійні зв'язки, вибачте за термін, це є синтагматичні зв'язки. Зараз я їх кілька наведу. Це, наприклад, такі зв'язки, як там гендерна ідентифікація, гендерна сліпота, гендерна залежність, гендерна асоціативність і так далі. Отже, оскільки це у нас вже є, то ми можемо використовувати соціостатева залежність, соціостатева ідентичність. То що ж таке оце стать? Наше стать. Наше стать – це сукупність ознак організму, які розрізняють чоловічі і жіночі особини. Як то кажуть, так? Походить від воно, від староцерковнослов'янського постать. А постать означає щось надзвичайно цікаве, яке і сигналізує поділ між чоловічим і жіночим. Тобто постать означає частку, долю, напрям якийсь. Пов'язано це зі словом «стать», а «стать» пов'язано, неважко здогадатися, зі словом «статі», а саме «стояти». Відомо, що ці слова, що зі словом «гендер», наголошую ще раз, розвинулися широкі лінійні зв'язки. І ми можемо їх замінити словом «соціостатевий». Далі. Тепер переходимо до цього слова, а саме до слова з трьох букв «секс», яке насправді оможливлює слову «гендер» чи слову «соціостать» посісти своє місце в лексико-семантичній системі української мови. Що ж воно означає, ось це слово «секс», і звідки воно взялося у багатьох мовах світу, і наскільки глибоко воно війшло сьогодні в українську мову? І чи можемо ми тут пропонувати український відповідник? Чи ми лишаємо оце секс і шукаємо українських відповідників, інших, синонімних? В одному зі значень англійським відповідником до українського «стать» є секс. А саме секс, шукаємо український переклад, «стать», «стать» – жіноча, фемініне, і стать чоловіча, маскуліне, так? І друге значення, те, до якого ми звикли. Тобто, секс як статеве життя. Але перше значення – це все-таки стать. Тепер подивимося в глибину цього слова в другому значенні статевого життя. Англійське слово «секс», як кажуть, утворено способом скорочення слово сполуки «sexual intercourse», тобто статеві зносини. І вперше, це дуже цікаво, хтось перший мусив вжити його у значенні, власне, статевого акту. І це вперше було у 1900 році, тобто 121 рік тому всього-навсього. А як же ж це називали до цього часу? Чому ж не робили цього, правда? Отже, 121 рік тому вжив це у своїх працях видатний, надзвичайно цікавий. Всі ми його читаємо, цього автора, видатний англійський романіст-фантаст Герберт Джордж Уельс. Тільки не Уельс, як неправильно пишуть у московській адаптації, а саме Уельс. Але замало, напевно, було би праць Уельса для поширення слова «секс», власне, в цьому значенні, а не в значенні «статі». Був ще один видатний англійський письменник, модерніст,
Лоуренс, який у 1929 році написав свій надзвичайно скандальний і заборонений в Англії роман, заборонений через начебто відверті сексуальні сцени, роман називається «Коханець Леді Четерлей». Я сподіваюся, що ви всі обов'язково кинетеся тепер читати цей роман для того, щоб збагатити лексику і українську, і англійську, тому що в Англії цей роман вийшов аж в 1960 році, коли Лоуренса уже давним-давно не було на світі. А українці отримали розкішний переклад цього роману Лоуренса нашою мовою від Соломії Павличко у 1999 році. І, звісно, Лоуренс вживав там ось це слово з трьох букв, і Соломія Павличко шукала українських відповідників, як оцю царину любощів передати українськими словами. І передала блискуче. Тепер заходимо в глибину цього слова, а саме це латинізм «сексус», що означає «стать», походить від пізньолатинського «сексуаліс» – «статевий», що насправді походить від дієслова «секаре», а дієслово «секаре» означає «сікти», «різати», «відрізати» і з первісним значенням «щось від чогось відділити», «відсікти», «поділити». Чоловіче і жіноче. Порівняйте москальське «пол», що буквально означає «половина», усічення від половини. Отже, первісно слово «секс» пов'язано із поняттям розділу, але в час свого історичного розвитку воно набуло абсолютного семантичного перевороту і стало означати у нашому уявленні, звісно, що поєднання. І завершую. Серед українських відповідників до сексу в другому значенні статеві зносини, злягання, це зрозуміло, ви знайдете це у будь-яких джерелах. А тепер розкішне, романтичне українське слово, яке виникло за моделлю гордощі, заздрощі, солодощі. І звучить воно розкішно із тим суфіксом «ощі», «любощі». Є, звісно, і жаргонна лексика, яка передає ось це поняття. А я не хочу цієї жаргонної лексики перед вами озвучувати. Надто на високому регістрі ми з вами це все етимологічно і соціально аналізували. Тому жаргонну лексику, яка передає поняття ось тих зносин, ви зможете віднайти у праці Лесі Ставицької про арго, сленг і як вона там ще називається. Зараз вам точно назву цю працю Ставицької – арго, жаргон, сленг. І словник жаргонної лексики це відображає сповна. Якщо ви знаєте якісь свої колоритні відповідники до цього, то можете у наших коментарях соковито їх написати. Отже, підсумовую нашу довгу бесіду про гендер і секс. Поняття гендеру виникло в англомовному світі як психоаналітичний термін для розмежування біологічної та соціокультурної природи жіночо-чоловічих взаємин. Гендер, увага, протиставлено статі, як соціум протиставлено природі. Але що сильніше? Звісно, що сильніша природа. Стать передбачає статевий розвиток, що корелюється із запозиченням секс як статеве життя. Відтак, цей термін у 60-х роках ХХ століття під впливом неофемінізму набув особливого поширення і, на жаль, набув свого вульгаризаторського та експансивного характеру, характеру нав'язування суспільству саме неофеміністичного погляду, що абсолютно не відповідає, зокрема, нашій суспільній потребі. Крім того, ми отримали дзвіночок від ось цих неофеміністок чужинецького розливу. Дзвіночок, який завели у наш правопис. Правопис 2019 року. Де без жодної примітки, де без жодного застереження вказано, що начебто ми утворюємо фемінітиви з допомогою суфікса «к», з допомогою суфікса «иц», з допомогою суфікса «ин» і з допомогою суфікса «с». Тобто, якщо робітник – робітниця – це звучить природно, то посол – послиця – це звучить дико. Тобто, що би мало бути в правописі?
правописі панство мала би бути приміточка, що не від усіх чоловічих форм назв фаху можна утворити фемінітиви. І тоді це би не викликало такого безглуздого роздратування в українському суспільстві. Якщо ж ми візьмемо до рук словник так званої гендерної лексики чи гендерних термінів, то ми побачимо там істинну мотивацію тих неофеміністок. Отже, що ми там читаємо? Фемінітиви часто використовують для боротьби з гендерною сліпотою. Це ми з вами нібито гендерно сліпі. І щоб ми гендерно прозріли, нам треба закинути всюди, де треба і де не треба, фемінітиви. Отже, та для посилення гендерної чутливості. На думку деяких феміністів, сучасні мовні норми сприяють дискримінації жінок. Чуєте, якщо мене називають професор, бо я ним є, і якщо мене називають доктор наук, а не професорка, і докторка наук, то це мене дискримінує. Але я заявляю тим неофеміністкам, мене це не дискримінує. Попийте заспокійливі, дурні баби. Але що читаємо далі? Сучасні мовні норми сприяють дискримінації жінок і завищенню значущості чоловіків. У той час, як завдання фемінітивів – відновити гендерно-лінгвістичну рівність. А ось тепер ми зрозуміли, чому всюди, як корові сідло, ліплять жіночі суфікси там, де вони викликають обурення і насмішку. Виявляється, у закомплексованих неофеміністок це підносить роль чоловіка у суспільстві. Ну, можна з того лише переготати. І коли будете творити фемінітиви від назв чоловічих форм, то подумайте над тим, чи не виглядатимуть вони смішними. Міра – це вершина мудрости людської. Що ми не скажемо про теперішні гендерні рухи і неофеміністичні рухи. Останній висновок. З огляду на термінне, чуєте, на термінне, навіть не термінологічне, на термінне навантаження лексеми гендер, пропоную, як синонімний варіант вживати «мій», новотвір композитної будови соціостать, де ми збережемо хоч оцю нашу другу частину питому – соціостать. І соціостатевий, а не статевий, з наголосом на стать, аби забрати сексуальну асоціацію. Соціостатевий та, звісно, не забувати, що новонароджене у ХХ столітті слово «секс» 1900 рік – має прекрасний український відповідник. І звучить він як «любощі», чого я вам всім і бажаю. Дякую, що так довго нас слухали. Але проблема гендеру і сексу – це насправді надважлива проблема. До зустрічі в наступному англізмі і протианглізмі. Тому що слова – це насправді наш світогляд і це наші долі. Дякую вам.